ускладнюється перш за все. Але я повинен сказати, що все ж таки питання безпеки, питання правопорядку і питання протидії злочинності, вони надзвичайно актуальні. І на сьогодні трошки змінилась структура діяльності правоохоронних органів, тому що постало питання протидії злочинам проти національної безпеки. Дуже великий відсоток серед судових рішень, вироків, вони стосуються, перш за все, злочинів, які вчинені на територіях або тимчасово окупованих, або звільнених територій. Тому, відповідно, в структурі діяльності правоохоронних органів відбулись певні зміни. Дуже велика кількість транспортних засобів передаються Збройним силам України, є відповідні збройні підрозділи, які сформовані на базі правоохоронних органів. Тому я думаю, що на сьогодні не лише Полтавська обласна рада, але і керівництво територіальних громад, вони повинні приймати активну участь в проєктах, які спрямовані на подолання злочинності, особливо, це, скажімо, така... В умовах війни певні види злочинів традиційно зростають. Серед них це, перш за все, корисливі злочини, обіг зброї. Традиційно високим зберігається незаконний обіг наркотичних засобів, тому злочини проти пов'язані з державною зрадою. Тому, відповідно, ми будемо сприяти, будемо залучати громади і актуалізувати це питання на рівні всіх наших 60 громад області.